Добрий вечір в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Чим живе область». І зараз хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Це Василь Богданцев, голова Єланицької райдержадміністрації, і Василь Іванченко, голова Доманівської райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Шановні гості, враховуючи те, що райони ваші аграрні, цікаво було б дізнатися, яким цей рік був для районів аграрний рік. Які врожаї ви зібрали? Які плани на рік майбутній, наступний? І, наскільки я розумію, зараз тривають роботи на полях. Що зараз відбувається в районі, в районах? Будь ласка, мабуть, з вас почнемо. Дякую. Минулий рік, цей рік, який завершується, сільськогосподарський рік, він був ризикований, він був неочікуваний. І варто сказати про те, що він виправдав очікування, навіть дещо більше. Ми змогли зібрати 90-тисячний коровай наших зернових. Для такої ризикованої зими, для посушливої осені, яка була минулого року, це досить гарні врожаї. Гарний врожай у нас в цьому році і по пізніх культурах, і по соняшнику, і по кукурудзі. Приємно те, що наші сільгосптоваровиробники в 21 столітті, вони використовують сучасні технології. Вони отримують врожаї, які на окремих полях є рекордними за всі роки незалежності, і, мабуть, сільськогосподарського виробництва на території нашого району. Найбільший вал отримали господарства, де генеральним директором є Юрій Анатолійович Кормишкін в районі. Постійно з науковим підходом працює кандидат наук Тотонов Станіслав Хушинович у своєму господарстві. Ніколи не залишають соціальну сферу осторонь такі керівники, як Істратій Микола Іванович, Дудникова Олена Анатоліївна, Гавенко Ігор Вікторович і багато-багато інших, за що я їм хочу сьогодні подякувати, за те, що завдяки своїй роботі, своєму науковому підходу, виваженій праці постійній, вони перш за все і зберігають свій бізнес, і допомагають розвиватися селу як за рахунок створення нових робочих місць, так і за свою меценатську роботу також. Скажіть, будь ласка, ви говорили про сучасні технології. А що ви маєте на увазі? Сучасні технології, науковий підхід. Це, як використовуєте? Це і підбір насіння, це засоби захисту рослин. Це сучасна техніка, яка сьогодні працює на полях достойно, класно, і дає той результат, який ми очікуємо. Це гарний врожай, це очікуваний врожай, це прогнозований врожай по тих культурах, над якими люди працюють. Починаючи від сівозміни, від підготовки ґрунту, закінчуючи навіть освітою тракториста, який сідає на сучасну техніку. Освітою, тобто керівники господарств займаються освітою своїх працівників також? Керівники господарств займаються підбором своїх працівників. Освіту нам забезпечує наш місцевий заклад, як наш місцевий заклад Єланський професійний аграрний ліцей, який є одним з кращих в області. Керівник Кружкова Наталя Володимирівна незмінно вже десятки років. І ці люди, які працюють сьогодні на полях, в переважній більшості це наші випускники, які потім отримували вищу освіту як в Миколаївському аграрному університеті, так і в інших навчальних закладах. Плани на рік наступний. Які прогнози сьогодні? Щось можна вже сказати? Не той врожай, що на полі, той врожай, що в коморі. Дякувати, сьогодні ми маємо опади, продуктивні опади, тому 32 тисячі гектарів, які сьогодні засіяно в нас в районі, які сіяли сільгосптоваровиробники на ризик, маємо надію на врожай. Здебільшого, що вирощуєте? Зернові, пшениця, ячмінь, соняшник. З'явилися у нас сільгосптоваровиробники, які розширюють коло вирощуваних культур. Якісно в цьому році дала врожай кукурудза. У господарів є по 50 центнерів з гектара. Для нашої зони це нормальні врожаї. Є господарі, які вирощують просо, яке йде на експорт. І сьогодні палітра на полях уже дещо краще і більш радує, тому що король наших полів – соняшник, який не найкращий, який дає найкращу допомогу нашим ґрунтам, все-таки свої передові позиції здає. Дякувати тому, що маємо нормальну цінову політику, сьогодні спектр
культур значно ширше. Тобто в цьому році ціна на зерно, на зернові культури, на технічні культури влаштовує, да, аграрів? Або хотілося б краще? Краще хочеться завжди, але ціну можна назвати адекватною і такою, яка дозволяє господарювати і планувати завтрашній день. Добре, Василь Миколаївич, у вас в районі як аграрний рік, яким був і чого очікуєте? Враховуючи, що територія ріллі в нашому районі одна з найбільших області, це 105 тисяч гектарів, район завжди живе очікуванням того врожаю, від якого залежить майбутнє і доля нашого району в подальшому при виплаті заробітних плат, соціальних виплат і інших виплат. В минулому році район зібрав 112 тисяч тонн зернових ранніх. Це вагомий вклад в здобуток нашої області. Хочу відмітити, що район завжди в останні роки менше 100 тисяч тонн ніколи не набирає. Сільськогосподарськими товаровиробниками району в поточному році на площі 41 тисячу гектар намолочено 112 тисяч. Середні врожайні становить 27,4 центра з гектара. При цьому, що озимої пшениці врожайні становить 29 гектара. Це трохи більше, ніж у 2014 році. Овочі баштанних культур зібрано 3692 тонни на площі 340 гектар, при середній урожайності 108 центр з гектара. Картоплі зібрано 6132 тонни, при урожайності 102 центр з гектара. На даний час, враховуючи погодні умови, проходить збирання кукурудзи на зерно та соняшника. Станом на сьогоднішній день кукурудзи вже зібрано 32573 тонни, при середній урожайності 25,4 центра з гектара, соняшника скошено 37561 тонну при урожайності 14,4 центра з гектара. Хочеться відмітити два господарства, це ПСП імені Суворова та ДП Лідівське, які протягом багатьох років отримують найбільшу врожайність в районі і вносять вагомий внесок в урожай в цілому в районі. Під посів озимих культур урожай 2016 року уже сільськогосподарськими виробниками нашого району придбано мінеральне добрива в кількості 5650 тонн, що становить 94% від потреби, де спалива придбано 1560 тонн, що становить 87% від потреби. Засипано 9530 тонн насіння, що говорить про те, що аграрії нашого району повністю підготувалися до підготовки та посів озимого клину і ярових у 2016 році. Погодні умови нам не давали це зробити трошки раніше, але враховуючи сьогоднішній день, дійсно, ми дуже раді, що сьогодні пішов дощ, і та Божа допомога надасть аграріям Доманівського району в майбутньому році отримати теж гарний врожай. Ми на це надіємося і будемо прикладати всі зусилля для того, щоб так і було. От ви говорили про те, що зібрали картоплю, тобто ви в районі розвиваєте овочівництво. Окрім картоплі, є плани вирощувати щось? Дійсно, останнім часом вже наші сільськогосподарські товаровиробники, крім пшениці, ячменю, соняшника і кукурузи, починають вирощувати не тільки картоплю, а й овочі. Це капуста, помідори, огірки, для того, щоб вони могли їх використовувати як для своїх потреб, так і для продажу. Тому в останній час в районі інтенсивно розвивається і інноваційні методи, особливо приватне підприємство «Україна», яке розвивається динамічно і, враховуючи інвестиції, розвиває дуже великий спектр вирощування сільськогосподарської продукції, в тому числі на капельному зрошуванні овочевих культур. Я, власне, хотіла запитати про зрошення. А хоч що залишилось з радянських часів, якась система зрошення, і, ну, власне, у вас в районі також? Або треба все будувати з нуля? Треба все будувати з нуля. На жаль, враховуючи реалії минулого, враховуючи, що район дійсно великий по площаді і багато було вирощувалось овочевих культур, потрібно було зрошення, воно минулі роки було. Тому ми сьогодні одну із інвестиційних програм для району пропонуємо теж інвестиції в зрошування на території нашого району і будемо презентувати на території області і за межі області. А у вас в районі є овочівництво? Які плани в цьому напрямку? Плани не тільки з овочівництва, у нас є плани із садівництва. У нас сьогодні вже декілька років вирощуються достойні врожаї яблук. Приватний підприємець НЕПШ Анатолій Анатолійович, село Васильяцьке. Ви можете спостерігати на прекрасний пейзаж осінній, коли там збирається врожай обабіч траси Кіровоградської. Тому ідея з садівництвами, вона є. Ми на сьогодні обстежили всі наші колишні сади
і маємо ряд серйозних інвестиційних пропозицій. Точно так, як і у колеги із Думанівського району, у нас є інвестиційні пропозиції по зрошенню. У нас в районі збудовано було нашими дідами і батьками два водосховища якраз для цієї мети. І ми розглядаємо таку можливість в найближчі роки відновити зрошення в районі. Звичайно, це дуже об'ємна робота, дуже тяжка, але в нашій зоні ризикованого землеробства вона дасть результат для того, хто не побоїться ризикнути і вкласти сюди кошти. Ви говорите про інвестиційні пропозиції. Які перспективи залучити гроші в район, особливо враховуючи те, що в Україні сьогодні, ну, скажімо, нестабільно? І які гарантії ви можете дати тим людям, які захочуть вкладати гроші? Гарантія для вкладання коштів – це, перш за все, працелюбність кожного. І я перепрошую, а ви зовнішні інвестиції або внутрішні? У нас є достойні керівники, які вже стали на ноги, які готові вкладати свої внутрішні інвестиції, в тому числі із залученням інвесторів. Тобто ми не чекаємо, що до нас хтось прийде чужий з грошима, у нас стають на ноги наші сільгосптоваровиробники, які думають про завтрашній день, в тому числі про зрошення. Я хочу додати тільки те, що от минулу суботу, коли проходила сільськогосподарська ярмарка в місті Миколаєві, жителі Миколаєва змогли купити наші дуже смачні яблука, які вирощені на території нашого району, то в струмок, який сьогодні господар знаходиться в Одесі, але вкладаючи гроші в землю, вирощує виноградники і вирощує яблука. Це сьогодні у нас одне із основних інвестиційних проєктів, який розширює нам, крім овочів, ще й фрукти. І дійсно, яблука дуже вкусні, і жителі області завжди купляють їх на всіх ярмарках дуже з такою подякою. Тому інвестиції в наш район теж проходять не тільки зовнішні, а великі підприємства, як «Спрат Україна», ПП «Урожай», ПСП «Мішевченка», ПП «Суворо», вкладаючи кошти в свою техніку і в землю, збільшуючи урожай, розширюють і види продукції, яку вони вирощують на території району. Скажіть, будь ласка, от як часто керівники цих господарств звертаються до вас по допомогу? Або кажуть, ви нам краще не заважайте. І, власне, бюджетна децентралізація вже почалась в Україні. Які перспективи вона відкрила для вас, для районів і в тому числі для сільського господарства? Щось змінилося, або це поки що тільки на господарчі цілі? Спочатку дам відповідь на перше ваше запитання. У нас є розуміння про те, що є співпраця між владою і бізнесом, сільгосптоваровиробниками. У нас є спільні проекти, які ми реалізовуємо і задля досягнень влади, і для того, щоб краще, спокійніше і впевненіше працювалося нашому бізнесу. Ми забезпечили чесні умови і правила гри в районі. Сьогодні керівник району – це в першу чергу менеджер, який повинен розуміти, чим він займається. А він, в першу чергу, повинен створити комфортні умови для розвитку бізнесу. І далі, на таких партнерських умовах, ми можемо вже говорити про наповнення бюджету і про бюджетну децентралізацію. Коли вона впроваджувалася, як на мій погляд, досить швидко, дещо ризиковано, було багато скептиків, які говорили про те, що невідомо, як будуть жити наші громади, за що вони будуть існувати, що в них забрали податок з доходів фізичних осіб і нічого взамін не залишили. На сьогодні ми маємо зовсім інший результат, ніж говорили ті, хто не вірить у зміни на краще і не здатний змінюватись сам. На 52% зросли місцеві бюджети, бюджети селищної та сільських рад. За рахунок цього наші очільники громад змогли працювати не тільки на виживання, а й на перспективи, на розвиток. Вони змогли вкладати кошти в інфраструктуру. Навіть такі серйозні об'єкти, як ремонт доріг, стали нам в окремих громадах по зубах. 300 тисяч спільно з обласним бюджетом, сільським бюджетом вкладено в дорогу Великосерболівці, і сьогодні спокійний під'їзд. Відремонтовано дорогу до села Куйбишевка, ремонтується дорога до сіл Братолюбівка-Малодворянка, райцентр також значно покращив в цьому плані ситуацію.
Сьогодні завдяки бюджетній децентралізації селищні, сільські бюджети допомагають районним установам соціальної сфери. Сьогодні завдяки ним замінені вікна в школах, купляються нові кабінети, купляється сучасне обладнання. Тому це реальні справи, як наслідок дієвої реформи. Реформи, яку не побоявся зробити президент зі своєю командою. Василь Миколаївич, у вас в районі? Щодо першої половини питання, я хотів би відмітити, що ті підприємства, які вирощують сьогодні продукцію, вони є активними і порядними платниками податків. Крім того, допомагати ще чи мішати. Раніше у районній раді була програма по наданню допомоги сільськогосподарським виробникам, які вирощують молодяк великої рогатої худоби. Ми надавали кошти по районній програмі тим підприємствам, які це питання працювали, потім вирощували корів, збільшилося надої молока. Ми сподіваємося, що з ще з більшим децентралізацією депутати нового скликання районної ради зможуть повернутися до цього питання і приймати знову програми, які будуть допомагати сільськогосподарським виробникам в районі коштами для розвитку і вкладаючи кошти в ці господарства, ми будемо отримувати більше доходів для району. Що стосується другої сторони питання, я хотів би сказати, що дійсно у нас, я теж прихильний тієї думки, що у нас люди і земля – це найбільше багатство в Україні. І от коли децентралізація повернулася до нас лицем, будемо так говорити, то значно збільшились кошти, особливо в нашому районі, від землі. На сьогоднішній день всі сільські ради виконали вже плани по надходженню податків в цілому, і в тому числі по надходженню податків від землі. Це дійсно фінансова децентралізація, яка показала, що якщо будуть спроможні громади і буде лад і спокій в районі, будуть виконувати закони, то покращиться життя всієї громади району, всіх верств населення, не тільки учителів, працівників медицини, а й соціально незахищених людей, учасників АТО і інших. Дійсно, сьогодні за рахунок децентралізації фінансів, сьогодні на 53% збільшилось надходження в районі. Це нам дало змогу сьогодні відремонтувати 2 дитячих садки в СНТ Доманівки, відремонтувати стадіон, поміняти вікна в 2 школах, придбавати котли. Сільські ради допомагають району в підвозу учнів, виділяють кошти на харчування учнів. Тобто громади сьогодні самі відчули, що чим краще працювати з тими, хто сплачує податки, тобто питання, чи є виконання податкового зобов'язання всіх платників, не тільки великих, а й одноосібників особливо, громада буде краще жити, використовувати ці кошти на свій розсуд, і тоді буде процвітати громада. Процвітає громада, процвітає країна. Дивіться, коли тут тільки починали говорити про децентралізацію, я не маю на увазі зараз фінансово, про адміністративно-територіальну реформу. Люди з насторогою ставились до цієї реформи, і про об'єднання навіть взагалі не йшлося. А як сьогодні сприймають, враховуючи те, що вони ж бачать, що є користь від фінансової децентралізації? Напевне, має бути користь і від другої реформи, від другого кроку. Як сприймають пропозиції про об'єднання? Чи досі говорять про те, що не бажають? Будь ласка, давайте. Дуже багато скептиків в цьому питанні, і є ряд ризиків, які відчувають всі. Тому в питаннях реформ треба займатися реформами в першу чергу професіоналами, які мають чіткий план і несуть відповідальність за його виконання. Тому щодо об'єднання громад, щодо проведення реформи, реформа назріла. Реформа назріла в першу чергу адміністративно. Тому що система управління, яка на сьогодні діє, яка тільки зараз почала забезпечувати ресурсами місцеві громади, цю реформу треба продовжувати. Але брати на себе відповідальність повинні всі керівники, які говорять про те, що це об'єднання буде корисним. Тому працюють місцеві органи самоврядування, працюють робочі групи, працюють депутати всіх рівнів і вивчають ці питання. Є затверджений перспективний план Миколаївської області, де більшість районів – один район, одна громада. По факту, наші люди в селах, в сільських районах давно живуть однією громадою. Для того, щоб вирішити якісно питання, для того, щоб отримати якісну послугу медичну, культурну, правоохоронну, вони звертаються до районного центру. Але ті ризики, які є, я думаю, що з часом ми їх знімемо, і команда сьогодні, яка працює з президентом,
на бюджетній децентралізації довели, що їхні реформи продумані і вони дають результат. Тому ми віримо, що наступні реформи не будуть такими провальними, як в минулі часи аграрна реформа, як і тільки зараз наші аграрії стають на ноги, а буде все-таки більш професійною і більш реальною. Василь Миколаївич, у вас в районі як люди ставляться до об'єднання? Спочатку робочою групою було запропоновано декілька громад, але потім, враховуючи всі можливості району, і саме головне про те, що громада повинна бути спроможною, робоча група змінила свою думку і винесла на розгляд громади району створення однієї громади в межах району, як і зараз є район. Перспективним планом розвитку Миколаївської області він затверджений, Кабінетом міністрів теж затверджений. По-різному відносяться жителі району до цього питання, але в основному люди схвалюють, тому що сьогодні простий розрахунок нам показав, що при тій структурі влади, яка є на місцях при сільських радах і району, і при зміні його, при веденні старост, на 2 мільйони збільшується обсяг коштів, які будуть направлені на соціально-економічний розвиток району в зв'язку з такою децентралізацією із укрупненням району. Тому наше головне завдання сьогодні, після проведення місцевих виборів, розпочати активніший процес розмови з людьми на місцях. Ми велику роботу вже провели протягом першого півріччя, зустрілися з усіх сільських радах з працівниками сільських рад бюджетної сфери. Основні питання, які піднімають, це, напевно, люди розуміють, що все-таки район є, якщо район залишиться громадою, то всі оці соціальні, суспільно-побутові умови, робота цих служб району на населення району, вона залишиться сталою і не буде ніяких перешкод. Наше головне завдання, щоб довести до цього до жителів району, і жителі району нас підтримують і створять одну громаду, яка буде дійсно працювати на благо жителів нашого району. Добре, дякую. В мене ще таке запитання. Незабаром зима. Наскільки готові сьогодні райони до зими? І в цьому контексті цікаво, як ви у себе в районах впроваджуєте енергозбереження та енергоефективність? Які проекти реалізуєте, власне, заміна вікон, дверей, утеплення фасадів? Це все теж підпадає під концепцію, так я розумію? Опалювальний сезон в Єленському районі розпочато вчасно. Раніше, ніж 15 жовтня, оскільки температурні режими говорили про те, що його варто розпочати раніше. Ми це зробили. Не для кого не секрет, що ціна на газ, на природний газ залишається високою, значно високою. Тому запроваджуються енергоефективні заходи і розроблені проекти по центральній районній лікарні, по наших загальноосвітніх навчальних закладах, де поруч з газовим опаленням, яке ми не демонтуємо, яке залишається, працюють проєктанти, створюється система альтернативного опалення за рахунок теплоакумулюючих технологій. Щодо заміни вікон, утеплення фасадів – це ті елементарні речі, які кожен господар повинен виконати. За результатами рейтингової оцінки районних державних адміністрацій по закладах освіти Миколаївської області, Єленський район зайняв перше місце по кількості замінених вікон. Знову ж таки, ми повертаємось до тих... А за рахунок чого вам вдалося так багато зробити? Це моє наступне слово, яке я хотів сказати. Все. Знову ж таки, за рахунок тих можливостей, які з'явилися в місцевих бюджетах. Переважна більшість цих заходів виконана за рахунок коштів селищної, сільських рад, які сьогодні змогли допомогти нашим школам. На другому місці, звичайно, наші меценати, депутати всіх рівнів, соціально відповідальний бізнес. Тому буде зима теплою чи не буде, зима буде, як завжди, зимною. Ми готові до того, щоб ми змогли дати нормальне тепло, до того, що техніка райавтодору, який ми зберегли, сьогодні працює на нормальній резині, з нормальними автомобілями. Ми зможемо забезпечити і прогортання доріг, в тому числі, до закладів нашої соціальної сфери взимку. Василь Миколаївич, у вас? Підготовка до зимового періоду розпочалася ще в квітні місяці, тому район повністю готовий до опалювального сезону в жовтні місяці. Різні напрямки використання коштів були для цього задіяні. Наш район тісно співпрацює з програмою Прооновською, згідно якої ми вже
по дві, по три сільські ради приймають участь кожен рік. В цьому році завдяки цій програмі зроблено заміна вікон і дверей в Прибужській середній школі. В Сухобалтівській школі відремонтовано систему опалення для дошкільного навчального закладу. І в Акмечевській сільській раді буде робитися ремонт наружних водопровідних систем. Крім того, згідно законодавства, наш район отримує кошти зони ризику. В цьому році завершується заміна вікон в Кузнєцівській школі, проводиться ремонт також в Маранівській школі. І згідно цієї програми буде ремонт хірургічного відділення нашої центральної районної лікарні. Крім того, завдяки децентралізації ми змогли виділити кошти на придбання котлів в цьому році для Кузнєцівської школи, для Козлуївської школи і виділили теж кошти для поточних ремонтів в інших дошкільно-навчальних закладах і закладах культури. Сьогодні йде ремонт крівлі стадіону, сьогодні дуже гарно зроблений ремонт дитячого садика, садика номер 3 в Доманівці. Це все за рахунок коштів селищної ради, яка отримала від децентралізації. Тому ми вважаємо, що перші кроки, які зробила держава, це видно вже по тих результатах, які сьогодні показують нам сільські ради, які використовують кошти не тільки на утеплення приміщень, заміну вікон, а вже й на ремонт доріг і проведення освітлення на вулицях. Ну, скажіть, будь ласка, враховуючи те, що ми вже говоримо про соціальну сферу, хотілося б дізнатися ще про таке. На жаль, в районах багато людей, які зараз беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Якщо ми говоримо про соціальний захист цих людей, що в районах робиться для того, щоб підтримувати їх або родини тих, хто зараз знаходиться там? Будь ласка, про цю роботу. Знаєте, це, мабуть, найпріоритетніше і найважливіше питання, яке сьогодні має бути в будь-якого керівника будь-якого рівня. Перше, з чого ми почали, на місці районної дошки пошани ми встановили дошку «Сильні духом, вільні серцем», на якій розміщуються всі наші учасники АТО. Ми їх повинні знати поіменно. Всіх. Їх на сьогодні 111. Серед них одна молода дівчина, Сернецька Катерина, яка пішла добровольцем. На жаль, один герой загинув. Це Кузін Ігор, якого і район втратив героя назавжди. Вони користуються тими пільгами, які, по-перше, передбачені законодавством. Ніхто не має права, і про це я говорю завжди, відмовити цим хлопцям, цим героям. Тому розповідати про те, що ми їм надаємо, повірте мені, цього завжди буде недостатньо. Ми повинні допомогти всім, чи ми можемо допомогти, тому що збираємо врожай, розвиваємо наші школи, ми завдяки тому, що вони нас захистили. Василь Миколаївич, а у вас в районі скільки хлопців? Або дівчат також беруть участь в бойових діях? У нас в районі на сьогоднішній день вже 72 учасника бойових дій, з числа учасників АТО, 26 учасників АТО, 3 інваліда з числа учасників АТО і, на жаль, 2 загиблих в зоні проведення АТО, 1 вдова загиблого і 1 член сім'ї загиблого учасника АТО. В нас 2 представниці прекрасного полу приймали участь в АТО. Вони були медсестрами в госпіталі біля Волновахи і отримали статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день головне завдання мене як голови райдержадміністрації – це зробити все, щоб ті люди, а їх у нас зараз сьогодні 129, демобілізувалися із числа 340-ових, які були призвані за 6 хвилями мобілізації, надати їм всіляку допомогу різнобічну, відпочинаючи від санаторного лікування і закінчуючи працевлаштуванням виділених земельних ділянок. На сьогоднішній день різними бюджетами районів виділено 372 тисячі 500 гривень для надання їм допомоги, в тому числі для матеріальної допомоги 138 тисяч, для санаторно-курортного лікування 95 тисяч, на лікування 54 тисячі, на оплату житлово-комунальних послуг 35 тисяч і на інше, в тому числі на безкоштовний проїзд 50 тисяч гривень. На сьогоднішній день вже 6 учасників АТО пройшли лікування в санаторіях на території України. Сьогодні 92 учасника АТО звернулися згідно законодавства на отримання 2 гектарів землі. І на сьогоднішній день вже видано наказів головним управлінням Держгеокадастру Миколаєві 58, що становить 63%. Ми надіємося, що всі учасники
антарктичної операції отримує земельні ділянки, і вся, яка потрібна буде допомога в районі, всі служби будуть надавати. Вчора було створено центр надання допомоги учасникам АТО. У нас в районі працює волонтерський рух, працює рада ветеранів. Район буде все робити для того, щоб ці люди, які прийшли з зони АТО, відчували себе спокійно, могли себе знайти на роботі і приносили радість не тільки країні, як там не робили сім'ї, а й дітям, і для себе теж. Скажіть, будь ласка, чи зустрічаються хлопці з учнями шкіл або училищ патріотичне виховання? Наскільки воно сьогодні необхідне тим, хто зараз знаходиться тут, на мирній землі? Патріотичне виховання потрібне завжди. Сьогодні воно потрібне як повітря для нас і для нашого підростаючого покоління. На щастя, наші бійці АТО, наші герої з задоволенням зустрічаються з дітьми, в селах, з земляками, на наших заходах. Вони завжди там центральні персони, тому що вони на цьому святі головні. Якщо ми святкуємо День Незалежності, в цьому році вони його відстояли. Якщо це День села, то в цих роках саме вони зберегли ці села. У нас волонтери об'єдналися на початку трагічних подій на Сході, створили громадську організацію «Слово громади» і винесли на своїх плечах повністю на початку все забезпечення наших хлопців. У нас більше 300 мобілізованих бійців, і кожен із них знає, що є така громадська організація, до якої завжди можна звернутися і отримати допомогу. У нас є відеоматеріал, він не стосується цієї теми, він стосується молоді. Я пропоную подивитися матеріал, а потім ми продовжимо розмову. Програма розвитку молодіжної політики на найближчі 5 років включає всі аспекти життя молоді, починаючи від духовного та патріотичного виховання, спортивних досягнень і відпочинку, закінчуючи пошуком роботи випускниками вишів. Що ми намагаємось зробити своєю командою, що ми намагаємось донести, який головний меседж до нашої молоді, є відома пісня «Ми ждемо перемін». Важливо не тільки чекати змін, важливо змінитися самому. Це, мабуть, найважливіше – змінитися самому і переконати на зміну людей, які поруч з тобою. Члени обласної молодіжної колегії працюють над розробкою проєкту положення, що дозволить виокремити управління молодіжної політики, яке працюватиме у структурі Миколаївської облдержадміністрації. Не можу сказати, що нам плохо бути в структурі образування, але голос молодіжі, безусловно, має бути услышан, і молодіжна колегія змогла обосновати необхідність все-таки окремої структури. Після нетривалої частини в райдержадміністрації засідання продовжилось у неформальній обстановці. Члени молодіжної колегії відвідали Єланицьку церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Далі рушили до села Ковалівка. Тут на базі місцевої школи працює літній табір «Сокіл». Соколята зустріли гостей невеличкою урочистою програмою. Побачити на власні очі, щоб розповісти іншим про туристичну привабливість Миколаївщини – це частина роботи членів молодіжної колегії. Тож найбільше враження на учасників виїзного засідання справила подорож до Перлина Єланицького краю заповідного степу. Це перший і єдиний на сьогодні цілінний степ у правобережній Україні. Свій початок він бере від заказника місцевого значення «Роза», який був створений у 1978 році і спочатку мав площу 300 гектарів. Трохи згодом цими ландшафтами зацікавили науковці. Побачили дуже гарні краєвиди, дуже побачили, що гарно в нас тут, дуже багато рослин, тварин, дуже багатий світ, і такого на території ніде немає, тільки в нас є. І вирішили створити заповідник. І в 1996 році, 17 липня, був створений заповідник, природний заповідник Єланицький степ. Певний час існувала ідея створити на цій території дитячий табір. Навіть встигли побудувати перший корпус та завезли вольєри із тваринами. Сюди привезли Сасканії Новий тварин. Дуже багато тварин завезли. Були бізон американський, кулани, лані, олені, муфлони.
Ну, вижили тільки у нас бізон зараз американський, дуже хорошо плодиться. Зараз їх 18 особин у нас на заповіднику знаходиться, і ми їх годуємо, доглядаємо. На сьогодні науковці виявили і вивчили 717 видів рослинності, яка росте на цій території. Із тварин проживає близько 1500, ну це з них 28 савців. Остальна відноситься до комах, які мало ще в нас досліджені. Наукові дослідження проводяться як науковцям, так і приїжджають до нас із інститутів аспіранти, науковці досліджують територію. Прогулянка екологічною стежкою степу для членів молодіжної колегії завершилася в березовому гаю. Привітні єленчани почастували гостей трав'яним чаєм, звареним на дровах, і домашніми бубликами. Це не останнє засідання молодіжної колегії, проведене в районі. Управління по роботі з молоді планує продовжити подібний формат роботи й далі. Дивіться, в одному матеріалі і про молодіжну політику, і про туристичну привабливість району. Я вважаю, що в Доманівському районі, я була в Доманівському районі кілька разів, там ну неймовірно красиво, там теж є перспективи розвитку зеленого туризму. Так? Кілька слів про молодь. Наскільки активна вона у вас в районах? Дійсно, можливо, ми недооцінили нашу молодь, тому що от у 2014 році, коли розпочалася неоголошена війна, то перший волонтерський рух, який організувався на районі, це були учні Доманівської школи номер 1, які організували волонтерську групу, відкрили сайт в інтернеті і розпочали роботу по збору коштів, надання допомоги нашим учасникам АТО. Тому мені дуже приємно, що цей рух розпочався саме з молоді, яка розуміє, що сьогодні, якщо ми не захистимо кордони на Сході, то нам буде гірше жити тут. І мені приємно, що коли розпочався цей рух, протягом 2 років постійно учні всіх шкіл, починаючи з малюнків, закінчуючи оберігами, з плетінням сіток, постійно надають допомогу і приймають участь в всіх заходах, які ми проводимо в районі, для вшанування пам'яті і вшанування цих героїв-учасників АТО, які пішли з нашого району захищати наші кордони. Що стосується, якщо говорити про наш край, то дійсно сьогодні в Доманівці це і Бузький гард, ландшафтний парк, це і перлина Козубівці, є дуже багато красивих місць в районі. Молодь, враховуючи краєзнавчі гуртки, роботу вчителів, працює над тим, щоб нашою візитною карточкою в майбутньому стала теж туризм для жителів Миколаївської області і жителів України. Будь ласка, Василь Васильович. У нас, крім того матеріалу, який ми побачили, є ще зелений туризм, який розвивається приватним підприємством «Тихий хутір». У нас створено якісне мисливсько-рибальське господарство «Єландське місцеве мисливець риболов», де сьогодні без проблем можна займатися як рибальством, так і мисливством в цивілізованих умовах. Ми завжди цінили нашу молодь. Доказом самовідданості молоді є те, що в цьому році вперше з 1946 року єландська команда «Футбольна Вікторія» стала переможцем Кубку області імені Юрія Маврокордата, Кубка АПК. Навіть команда районної державної адміністрації в цьому році в «Спартакіаді» вибрала перше місце. Молода команда. Я вважаю, що наші спортсмени, наша молодь заслуговує на повагу. Ми, на жаль, сьогодні залишаємося єдиним районом, де немає дитячо-юнацької спортивної школи, і це є пріоритет нашої команди. Завдяки Державному фонду регіонального розвитку ми вже отримуємо кошти і роботи ведуться. Я думаю, що цей подарунок для молоді найближчим часом буде відкритий, і наші досягнення стануть кращими. Що ж, таку оптимістичну крапку поставимо сьогодні. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. Ну що ж, успіхів вам у всіх ваших починаннях. На все добре. Дякую. Дякую.